Шановні українці, українки, коротко про цей день. Перш за все, доповіді з наших регіонів всюди, де необхідна робота по відновленню триває цілодобово. Це часто героїчна робота наших ремонтних бригад, наших енергетиків, залучених комунальних служб ДСНС України. І особливо в районах, які поруч з кордоном з Росією, поруч із лінією фронту. Всюди працюють, щоб відновити постачання електрики нашим людям, нашим громадам. Важливо, щоб не було в цьому прогалин, щоб місцеві та обласні влади не забували про жодну з вулиць, про жодне із сіл. Всюди робота має бути оперативною і відповідальність за це персональна. А зараз відзначу особливо наших рятувальників, наших працівників ДСНС, передусім на півдні України, там, де багато роботи після нещодавніх російських ударів. Одеська область, саме Юрій Афанасьєв, Руслан Бубок, Євген Бєльченко, Віталій Бурлак, Віталій Грицак, Сергій Лєпший, Олексій Маломан, Андрій Мандзюк, Сергій Морозов, Олександр Семенов. Дякую. Дякую вам, хлопці, та усім вашим колегам в Одесі і в області. Також ДСНС України на Миколаївщині. І це Олександр Бабій, це Владислав Вознюк, Дмитро Зарванський, Андрій Кравченко, Володимир Крицький. Дякую вам, вашим колегам. Кожен наш регіон, кожне наше місто, кожна громада мають розраховувати на повну ефективність екстрених служб, енергетичних компаній, кожної установи влади. Уряд України повинен допомагати максимально, і ресурси під це забезпечуємо, зокрема, нашою роботою з партнерами. Українська дипломатія має два пріоритети: працювати на оборону України і працювати на нашу стійкість. Власне, на цих двох елементах ґрунтується захист незалежності та права українців жити, і це саме те, проти чого воює Росія. Сьогодні ми почули з Москви чергові сигнали, що наступний рік вони готують роком війни. І це сигнали не тільки для нас. Важливо, щоб партнери це бачили. І важливо, щоб вони не тільки бачили, а й реагували. Зокрема, партнери в Сполучених Штатах Америки, які часто кажуть, що Росія начебто хоче закінчити війну, але з Росії звучить зовсім інша риторика, інші сигнали. І як офіційні розпорядження їхній армії. Треба цей настрій Росії бачити і реагувати на нього. А коли у них саме такий настрій, то й дипломатію вони будуть підривати, намагаючись різними дипломатичними формулюваннями, тиском по тому чи іншому пункту в документах, просто прикривати своє бажання знищити Україну, українців, бажання добитись легітимізації крадіжки Росією нашої землі. А далі інші країни в Європі, які хтось там в Росії може колись назвати своїми, начебто, історичними землями. Потрібен реальний захист від цієї російської історії божевілля, і зараз ми продовжимо роботу з усіма партнерами, щоб такий захист дійсно був. Потрібні безпекові рішення, потрібні фінансові рішення, зокрема по російських активах, потрібні політичні рішення. І потрібна сміливість усіх наших партнерів бачити правду, визнавати правду та діяти відповідно. Я хочу подякувати кожному, хто саме так підтримує Україну та роботу на досягнення безпеки. Завтра лідери Європи зустрічаються в Брюсселі. Це дуже важлива зустріч. Результат цих зустрічей, результат Європи має бути таким, що в Росії відчули, що їхнє бажання воювати ще й в наступному році не матиме сенсу, бо Україна матиме підтримку. Це на 100% залежить від Європи. Саме Європі робити цей вибір. Розраховуємо також, що наші представники на цьому тижні продовжать розмову і зустрічі з американською командою про кроки, які можуть спрацювати на мир та на гарантовану безпеку. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Я дякую всім, хто захищає нашу державу.
Слава Україні!